Мої вітання усім глядачам в ефірі першого міського новини. Про найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Пошкоджені будинки, зламані людські долі, десятки потерпілих та загиблі, серед яких є і діти. Кривий Ріг пережив черговий потужний ракетний обстріл з боку Російської Федерації. Двома балістичними іскандерами противник уразив дві цивільні цілі – будівлю навчального закладу та житлову дев'ятиповерхівку. Внаслідок атаки не минулося без жертв. Від самого ранку на місці за подіями спостерігають наші кореспонденти. То, що відомо станом на зараз, дивіться в нашому першому сюжеті. Дві ракети влучили точно в ціль. Якщо, звісно, окупанти цілилися по цивільних об'єктах. Кривий Ріг пережив черговий потужний ракетний обстріл з боку Російської Федерації. 31 липня, близько 9 ранку. У середмісті лунають два потужних вибухи. Над Кривим Рогом здіймаються стовпи диму. До місця події з'їжджаються екстрені служби міста. Одна з ракет влучила прямісінько у житлову дев'ятиповерхівку. Снаряд влітає у південну стіну на рівні 5-го поверху. У цей час поверхом нижче мешканець будинку пенсіонер Юрій Васильович займався звичними справами. Від вибуху над його квартирою провалилися оселі з 5-го до 8-го поверхів. Те, що вижив, вважає дивом. А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало. Ну, не поцарапалося, виліз по цих огризків. По етажам стали бігати, зразу МЧСники питати, хто живий, хто є і так далі. Мене вивели це і все. Успів мобілку ухватити з собою. Якраз четвертий поверх, син в відпустці, оце такий відпуск. Всі речі, документи, все якраз попало туди. Це слава Богу, що його не було. Але, на жаль, так пощастило не усім. У перші години пошуково-рятувальних робіт у поруйнованій багатоповерхівці знаходять тіла 5 людей, у тому числі жінки та 10-річної дівчинки. Останні, як стало відомо, мати та донька. З понівеченого будинку самотужки вибралися 150 мешканців. Ще 30 вийти з нього допомогли рятувальники. За офіційними даними, станом на 17:00 травм дістали 64 людини. З них двоє хлопчиків та троє дівчат від 4 до 17 років. З цієї кількості щонайменше 20 поранених ушпиталили. Троє пацієнтів – тяжкі. До лікарні потрапили не лише мешканці зруйнованого будинку, а й із двох сусідніх будинків. А також поранені після прильоту по навчальному закладу. Внаслідок прильоту пацієнти зазнали це вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження осколкові, пошкодження тулуба кінцівок. Троє хворих у важкому стані будуть лікуватися довше. Із 17 госпіталізованих, 14 буде середній стан важкості. Думаю, все буде гаразд. Для порятунку людей на місці з самого ранку працюють близько 300 осіб із спецслужб. Майже 60 одиниць спеціальної техніки, десятки волонтерів та небайдужих криворіжців. Усі до сих пір займаються пошуком зниклих безвісті. Розбирають завали, надають медичну та гуманітарну допомогу потерпілим. Ми розвернули вже повністю штаби. Значить, я зараз хочу звернутися до людей, які проживають навкруги, тому що постраждало більше тисячі будинків. Там розселення. Продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали, ліфка, тарпаулін, USB, працюють всі комунальні бригади. Другий російський «Іскандер» влучив у будівлю технікуму, що знаходиться приблизно у кілометрі від дев'ятиповерхівки. Крім посічених довкола будинків та вибитих шибок, не минулося без людських жертв. Наразі відомо про загибель однієї людини, яка на момент вибуху просто проходила повз. Рятувально-пошукова операція продовжується.
Через загибель криворіжців внаслідок російського теракту 1 серпня у Кривому Розі оголошено День жалоби. Щирі співчуття родинам загиблих. Не забудем. Помстимося. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський. 523-ю добу поспіль Україна мужньо тримає удари російського агресора. На Дніпропетровщині вкотре під обстрілами опинився Нікопольський район. Терористи обстріляли вночі його 7 разів. На щастя, без постраждалих. 78 ворожих ударів за добу зазнала Запорізька область. Під вогнем перебували 20 населених пунктів. Поранення дістав 48-річний житель Малої Токмачки. 5 разів вночі та ранці російська армія обстріляла Сумщину. Там пролунало щонайменше 30 вибухів у 5 населених пунктах. Попередньо без руйнувань. Минулої ночі окупанти завдали ударів і по Харкову. Зафіксовані влучання ракетами С-300 у складські будівлі в Новобаварському районі. Є поранений. Вночі у Великому Бурлуку Куп'янського району російська ракета С-300 влучила в город приватного дому господарства, пошкодивши приватний будинок та гараж. Без постраждалих. Внаслідок ворожого обстрілу по Шийківці Ізюмського району загинула 70-річна мирна жителька. Ще двоє людей дістали поранень. Вчора російські війська вдарили також по Білогорівці та селах Донецької області, розташованих біля адміністративної межі з Луганщиною. За добу в регіоні росіяни здійснили 120 обстрілів, випустивши загалом понад 500 снарядів, а вже зранку ворог скинув 4 бомби ФАП-500 на селище Нью-Йорк поблизу лінії розмежування. Внаслідок вибухів зруйнована школа-інтернат, а також 46 будинків на 5 вулицях. Дісталося знову і Куцюрубській громаді Миколаївщини. Її вкрили артилерією, поранена 84-річна жінка. Страждала від обстрілів і Херсонщина. По ній ворог випустив понад 350 снарядів. Сам Херсон зазнав від росіян 9 обстрілів. За добу в регіоні російська армія поранила 5 мирних жителів. Зранку під вогонь потрапили працівники комунального підприємства. Від отриманих травм 60-річний чоловік загинув на місці. Праведний гнів українців в дії. За минулу добу, звітує Генштаб ЗСУ, Сили оборони України знищили 450 ворожих солдатів, 21 гармату, 17 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 10 бойових броньованих машин, по 6 танків та безпілотників, 1 РСЗВ та 1 ворожу ППО. Наші захисники та захисниці протягом доби відбили понад 20 спроб ворога атакувати. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено 4 ударних БПЛА противника типу «Шахет-136» та 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили зенітно-ракетний комплекс противника, 8 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також 2 райони зосередження особового складу ворога. Загалом за 523 дні війни Сили оборони нашої держави успішно знищили 315 літаків, 311 гелікоптерів, більше 4 тисяч безпілотників, 460 засобів ППО, понад 4 тисячі танків, більше 8 тисяч бойових броньованих машин, більше 4,5 тисячі гармат, майже 700 РСЗВ, понад 7 тисяч одиниць автотранспорту і цистерн з пальним, більше 1300 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів і понад 246 тисяч ворожих солдат та офіцерів. Оголосили безстрокове голодування. Мешканці одного з під'їздів будинку по вулиці Каткова, 55, що на Інгульці, зважились на відчайдушний крок через тривалу відсутність побутового газу в їх домівках. Відімкнули блакитне паливо після одного з викликів наприкінці квітня 2021-го, бо начебто був витік газу. Ремонтна бригада відімкнула постачання по магістральному трубопроводу у цьому під'їзді. І на тому все. Люди подали позов до суду. В травні 2023-го він постановив Дніпропетровський газ виплатити компенсацію позивачам у 20 тисяч гривень за витрати. Протягом 30 днів газовики мали змогу оскаржити вердикт, але не зробили цього. В той самий час в ухвалі був нюанс у формулюванні, який обидві сторони трактують по-своєму. Для одних це обов'язкова умова, для інших – рекомендація до дій. У хитросплетінні газового питання намагались розібратись наші кореспонденти.
зараз будуть фуру видавати, тому що голодовку цей чоловік написав. На цих кадрах мешканці Інгульця, і вони оголосили голодування. До такого вимушеного кроку їх спонукала довгострокова відсутність газу в оселях. На такий відчайдушний крок пішла у свої 75 років і пані Людмила Миколаївна. В її оселі вже 26 місяців. Про блакитне паливо залишається хіба що мріяти. Жінка має вікові проблеми зі здоров'ям, але каже, вже не сила жеврити в таких умовах. За цей час вже змінила щонайменше 3 електроплитки. Призвичаїлися і до невеликих газових балончиків для туристичних походів. І хоча це не зовсім безпечно, проте виходу іншого немає. На плитці варить борщ, а на такій конфорці засмажку для нього. У кого сім'я велика, то приходиться отак мучитися. Ну, готуємо вечорами, поки все. І довго, і нудно, а їсти хочеться. За газ. Я б розходувала 10 кубів газу, я б заплатила близько 80 карбованців. А так я платю по 400 гривень за електроенергію. Хоча це в мене ще невелика сім'я, а як в кого сім'я, то по 700 платять. Галина Михайлівна теж би долучилась до голодуючих мітингарів, але самопочуття не дозволяє, та й старенька ледве бачить. Живе разом із сином, якого з дитинства ДЦП. Пенсія невелика, а постійне використання електрики для приготування їжі влітає в копійчину. Третю плиту використовуємо, і та вже починає псуватися. Як я готую їжу? Все, що хотілося б, не готую, звісно. То роблю найпростіше. Перші страви, а щодо других страв, це треба дуже довго. Вони не смажаться, а готуються на пару. За словами людей, це почалося в 2016 році, коли оператор газорозподільних мереж Дніпропетровський газ втрутився в систему і встановив людям індивідуальні лічильники без документів. Після того почались аварійні ситуації. Після одного з викликів 22 квітня 2021 року ремонтників газопостачання перекрили, але не поновили. Мешканці позивалися до суду. У травні він зобов'язав Дніпропетровський газ виплатити компенсацію у вигляді 20 тисяч гривень за витрати людям, що звернулися до суду. Протягом 30 днів газовики могли оскаржити вердикт, але цього не зробили. Однак був нюанс у формулюванні. Мешканці зрозуміли фразу умовно означає необхідність відновлення послуг газопостачання як обов'язкову умову для виконання, а газова служба як лише рекомендацію до дій. По сьогоднішній час вже мешканці є рішення суда, воно вступило в силу, визнати незаконним бездіяльність АТ «Дніпропетровгаз» щодо відновлення розподілу газу до об'єкту побутового споживача відповідної квартири, яка стосується і всього під'їзду. Ухвалою суда іще 16 грудня 2021 року суддя визначив, що зобов'язання відновити газопостачання є тотожним основним позивним вимогам. Тобто незаконна бездіяльність як і по ліквідації аварійної ситуації, так і по обслужуванню клієнтському просторі, так і по документальним цим питанням. Слова Андрія підтверджують і копії ухвали суду, де чорним по білому вказані відповідні дані. В цьому під'їзді 36 квартир, в яких мешкають більше 100 жителів. Серед них багато літніх людей, пенсіонери та ветерани праці. Є також люди з інвалідністю, діти та немовлята. Від безвихіддя близько 10 мешканців оголосили безстрокове голодування. П'ють лише воду. Щоденно до них приїжджають медики зі швидкої допомоги, які відслідковують поточний стан здоров'я протестувальників. Відповідну заяву написали і до поліції, де люди повідомили про свою безстрокову акцію відчаю. Та чи допоможе це відновити газ у оселях, поки питання відкрите. З Інгульця Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський. Підтримка добрим словом та донатами. В Центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» розпочала свою роботу незвична виставка ретро-речей. Всього близько 300 експонатів, з яких найстарші виготовлені в 50-х роках минулого століття. Артефакти можна не тільки переглянути, а й придбати для себе за будь-яку посильну суму. Кошти збирають на лікування онкозахворювання керівниці центру Світлани Комарової, відомої у Кривому Розі громадської діячки. Нещодавно обстеження виявило в неї початкову стадію недуги. Тему продовжить Олександр Фефілатів. Зупинись, мій час невтомний, дай доспівать, дай долюбить. Я знаю, ти мене сильніший, ну дай ще трошечки пожить. Слова цього приспіву нової пісні Світлана склала в Риме, коли їхала в автобусі після обстеження, яке виявило на початковій стадії онкозахворювання. Ця звістка розділила життя на до та після. Частину лікування та хіміотерапію оплатять коштом держави, але багатько медикаментів треба придбати власним коштом, а їх на пенсію не купити, ділиться пригнічена відома
криворізька громадська діячка. Я на собі ще не разу не заплакала. У мене одразу так, хорошо, нова страничка мого життя, так? Що треба робити? Ну, так, да, лікуватися. Ну, гроші ясно, я пенсіонер, у мене два сина, оба з інвалідністю, то грошей у мене. У мене є тільки велике серце, велика душа, якою завжди всім допомагала. Просить гроші, ну, знаєте, виставити в Фейсбук, що я вам допомагала, тепер поможіть мені, ну, я того робити не буду. Тож пані Світлана вчинила так. З моменту початку роботи в її центрі пункту прийому та видачі гуманітарної допомоги для ВПО з кінця лютого 2022-го назбиралось за 300 предметів посуду, декору, іграшок та біжутерії. Найстарші з них родом з 1950-х років. І тому організувала їх виставку-ярмарок. Кожен бажаючий міг обрати собі ретро-сувенір на будь-яку посильну суму, а кошти залишити в спеціальній скринці. Як от пан Олександр, який вже давно колекціонує українські рушники. Світлану знаю з 2007 року, коли цей центр починався, ми з нею познайомилися. От чому я придбав ці рушники? Тому що в мене велика колекція рушників, я дуже люблю вишивки. Причому я об'їздив всю Україну, і я в яких областях буваю, я скрізь намагаюся знайти рушники тієї області, причому не сучасні. Сучасні зараз Китай вишиває все, що замовлять, присилають просто. У мене велика колекція вишивок. Із Світланою і пані Людмила теж товаришує з 2007 року, коли розпочав свою роботу Центр творчості людей з інвалідністю «Разом». Звістка про виявлення в неї онкозахворювання приголомшила містянку. Втім, Світлана – сильна особистість. І навіть таку халепу обов'язково здолає, певна вона. І задонатила, і придбала картину з українським етномотивом для інтер'єру центру. Вона дійсно людина-магніт і думок про те, що... Не було таких думок, що да чи ні. Одразу з'явилася думка про те, що да, прийду, да, буду присутня на цьому заході, бо це необхідно Світлані, особливо зараз, в цей момент. Я прийшла і спитала, Світлана Михайловна, що ти хочеш подарувати? Який ти подарунок хочеш мати? Вона показала мені цю картину, Віталія Мельниченка, дуже, дуже хотіла давно придбати її. Я її придбала для Світи. От, а вона мені подарувала, каже, я теж не можу тебе, тобі хочу віддячити і залишити тебе без подарунку, тому вона мені подарувала, от, я вибрала ці, бачите, бусики. Кожна сотня гривень для відвідувачів ярмарку – це удар по хворобі, яку можна і треба побороти спільними зусиллями. І долучитись до благодійної справи є час. Виставка триватиме до кінця серпня. Добру справу та допомогти Світлані в її боротьбі з недугою просто. Ви можете або переказати посильну суму на номер картки, вказаний на екрані, або особисто завітати до Центру творчості «Разом» на 173-му кварталі в зручний час, обрати для себе щось цікаве та раритетне. Для цього попередньо зателефонуйте за номером, який ви наразі бачите на екрані. Ганна Соболєва, Олександр Фофілатів, Едуард Лушпенко. Перший міський. Допомогти тим, завдяки кому можливі ранки і такі заходи. Вихідними у Кривому Розі відгримів масштабний благодійний івент із символічною для нашого міста назвою «Фортеця». Відтак, у Парку Героїв протягом всього дня містяни мали змогу не тільки цікаво, активно та пізнавально провести свій час, а ще й підтримати мужніх воїнів легендарної 129-ї Криворізької бригади ТРО. Донатили на автівку для наших сталевих захисників. Ідейником такого заходу виступив фонд «Твір». Підтримали його і благодійники з відомого в місті Сундучка. А от що підготували та чим дивували містян та скільки врешті-решт вдалося зібрати коштів, розкажуть наші кореспонденти, які бачили все на власні очі. Не лише приємно провести уікенд, а й підтримати бійців 129-ї Криворізької бригади ТРО цієї неділі містяни могли у парку героїв. Для маленьких розмістилися тематичні локації від центру «Я Маріуполь», Криворізької волонтерської спільноти та благодійного фонду «Сундучок». Звертіть увагу, ми настільки класно рисували, що, видимо, попали на перший канал. Давайте зберемося всі в кучку зараз. Так, поближе. Було чим зайнятися і дорослим. Неабияким попитом серед чоловіків, наприклад, користувався барбершоп «Просто неба». Я
Сьогодні одна із таких благодійних фондів, заходів, запропонували мені. Я з радістю согласився, тому що на авто для військових, я розумів, що це потрібно. Поруч і дорослі, і малі могли здобути корисні в умовах сьогодення знання. Рятувальники знайомили усіх бажаючих із правилами поводження із вибухонебезпечними предметами, а поліцейські розповідали про свою цікаву та важливу професію, запрошуючи більше дізнатися про неї. Ми привезли дві локації. В одній там, де діти можуть спробувати себе в ролі справжніх поліцейських, і також локацію для дорослих. Також сьогодні можуть діти та дорослі сфотографуватися в поліцейському автомобілі, спробувати себе в цій ролі. Тим, хто дочекався вечора, а таких було чимало, очікував цілий калейдоскоп розваг. Цей майстер-клас з румби. Ага, підпіймав вас, да? Трошки є. І флешмоб, під час якого учасники утворили образ мапи єдиної та незалежної України. Найочікуваніша частина дня – благодійний аукціон. На ньому розіграли прапор із підписами 129-ки, сухпай ЗСУ, картину за мотивами Азовсталі за авторством Анатолія Лабунського та гільзу від полку Азов. Представлені лоти пішли з молотка за загальну суму у 4200 гривень. Гільза від полку Азов. Від легендарних бійців легендарного полку Азов. 400 гривень. Стартова ціна – ось така гільза. Учасники фесту в один голос сказали, таких івентів зараз дуже не вистачає, тож хочуть, аби вони відбувалися хоча б раз на місяць. Треба відлікатися все-таки від війни. Дуже цікаво тут і рисувати можна, малювати. Також дуже круті лотереї є, тому все добре. Обов'язково війна війною, а свято повинно бути для дітей, для всіх. Розвиток дітей, всього. Будуть вчити їх там малювати, писати. Їм же не тільки війну бачити, треба щось і мирне бачити. Головним організатором масштабного фесту, що тривав протягом усього дня, став благодійний фонд «Твір». У багатьох його учасників та партнерів івенту є близькі чи знайомі, які несуть службу у нашій Криворізькій 129-й бригаді тероборони. Цього разу на фестивалі збирали кошти на автівку саме для цих захисників. Наш «Твір» був створений у квітні для того, щоб офіційно допомагати тим, хто наразі зараз у цьому потребує. Більш за все ми співпрацюємо з нашими військовими. Чому? Тому що завдяки нашим військовим ми можемо ось так приходити на заходи і жити, ну, будемо казати, повноцінним життям. Загалом криворіжці задонатили 27 тисяч 700 гривень, до яких благодійний фонд «Твір» додав ще 450 євро від небайдужих українців, які нині перебувають за кордоном, але переймаються долею наших захисників. Ганна Штонда, Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Андрій Яковлів, Перший міський. У Кривому Розі відбувся благодійний забіг в пам'ять про нацгвардійця Михайла Жолобова. Понад 180 учасників різних вікових категорій з Кривого Рогу, Харкова, Дніпра, Кропивницького та інших міст України долучилися до спортивного заходу, який пройшов в парку Героїв, що в Металургійному районі. Серед учасників переважно були військовослужбовці Криворізької бригади Нацгвардії України, друзі, знайомі Михайла та небайдужі криворіжці. Ініціаторами благодійного забігу виступили його рідні – батько Володимир та дядько Ілля Жолобов. На згадку про участь кожен учасник отримав пам'ятну медаль. Як відбувся забіг, від старту до фінішу бачили наші кореспонденти. Так, на Майдані біля головного флагштоку Кривого Рогу суботнього ранку зібралося близько 200 людей у спортивному одязі. Дорослі та дітлахи створили велике коло, у центрі якого представники клубу «Атмосфера бігу». Під звуки запальної мелодії починається активна підготовка до благодійного забігу. Розім'яти м'язи та налаштуватися потрібно усім. Забіг аматорський, а попереду декілька кілометрів дистанції. Водоспад молоді, світлі ріки.
Благодійний забіг організували на честь старшого лейтенанта Національної гвардії України Михайла Жолоба, який від початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Після 24 лютого 2022 Михайло разом з побратимами стояв на захисті Маріуполя. 3 березня він загинув під час артилерійського обстрілу російськими військами позицій наших захисників. Аби вшанувати пам'ять героя, батько Михайло разом з рідними вирішили організувати спортивний захід на його честь. Першими до старту готуються дорослі учасники. В усіх спортсменів на футболках фото Михайла Жолоба, як от і у Гліба, який особисто знав Михайла. Я знав Мішу, я знав воїна. Ми випускники з ним, ну, різних років, але випускники військового ліцею. Він брат мого брата. І йому було всього 23 роки, і його сміливість, його він був воїном. І я вважаю, що такі воїни заслуговують на вічну пам'ять, і таку пам'ять треба вшановувати завжди. І вшановувати різними шляхами. От сьогодні ми зібралися для того, щоб провести благодійний марафон. І в мене не було варіантів приймати чи не приймати участь. Я знав 100%, що на честь Михайла я буду приймати участь. Схвильовані спортсмени займають свої позиції, їх підбадьорюють усі присутні. Замість стартового пострілу усі разом рахують відлік. 3, 2, 1, старт. Десять кілометрів – це 5 довгих кіл навколо парку героїв. 5 кілометрів – удвічі менше. Анатолій фінішує одним із перших. Чоловік обрав дистанцію 5 кілометрів. Ледь віддихавшись, розповідає, що таку дистанцію задовго до війни долав неодноразово разом з Михайлом під час тренувань. Знав особисто Михайла, прибув сюди підтримати забіги на 5 кілометрів. Охарактеризую Михайла як гарного хлопця. Працював з ним на навчальному зборі, готували молодих бійців у 2021 році. Тобто тісно спілкувались, займалися спортом, проводили разом заняття. Серед присутніх чимало криворізьких спортсменів різних видів спорту. Вони приєдналися до заходу заради популяризації здорового способу життя та привернути увагу до теми бійців, які повертаються до цивільного життя після поранень. Батько полеглого героя та за сумісництвом організатор спортивного івенту каже, забіг присвятили кожному українському військовому, а не тільки його синові. Я сьогодні бачу дуже багато друзів Михайла. Багато людей, які пам'ятають Михайла, які прийшли його вшанувати і у такий спосіб взяти участь у спортивному заході, який ми разом із братом організували. Я дуже задоволений. Усе добре. Кожен дорослий учасник забігу сплатив по 200 гривень за участь у благодійному заході. Учасники молодшого віку задонатили по 150 гривень кожен. Усі 100% суми реєстраційних внесків передадуть звільненим з полону військовослужбовцям Криворізької бригади Нацгвардії України та тим, хто потребує лікування. Антон Чекаль, Віктор Могуров, Сергій Филоненко. Перший міський. На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.